Станом на сьогодні, на 22 листопада, природний газ поданий та працюють всі 144 котельні, які обслуговує наше комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси. Гідравлічний та температурний режим роботи всіх тих котелень йде в граничних показниках. При зовнішній температурі повітря 8-10 градусів подача теплоносія здійснюється в температурі 52 градуси. Були деякі питання проблемними в той зоні, яка обслуговується Одеською ТЕЦ. Але для того, щоб підняти та нормалізувати гідравлічний режим та температурний режим, вчора, 21 листопада, був запущений енергетичний котел на Одеській ТЕЦ і турбогенератор. Для чого це було зроблено? В зв'язку з тим, що у нас є кілька зон поривів. На прошлой неділі було багато зон поривів. В районі іменно центральної частини міста – це Олександровський проспект, вулиця Базарна, Старобазарний сквер до Большої Арнаутської. Звісно, було багато потерь і утечок. І для цього був запущений турбогенератор, для того, щоб нормалізувати давлення і зробити нормальний температурний режим. Комунальне підприємство теплоснабження міста Одеси 19 числа у нас був дуже великий порив, таки в Старобазарном сквере, это уже четвертый порыв. К сожалению, в связи с этой аварией были на выходные отключены 254 дома, порядка достаточное количество дошкольных, школьных учреждений. За двое суток коммунальное предприятие справилось с этой работой. Работали круглосуточно, было задействовано 6 бригад. И вчера мы уже запустили систему, поэтому на сегодняшний день у нас в режиме отключения всего лишь 7 домов, которые обслуживают коммунальное предприятие ЖКС, и 7 домов ОСМД и ведомств и ЖСК. На сегодняшний день в работе 18 незначительных порывов КПТ, ТГО. Работают у них 19 бригад, работает 15 единиц техники. При необходимости мы, конечно же, привлекаем дополнительную технику и работают ночные бригады. Надеюсь, что выровняем уже в режиме, в графике будем работать.